Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня органи прокуратури провели обшуки на успішному українському підприємстві «Нова пошта». «Нова пошта» – це 30 тисяч працюючих людей, це 2 мільярди 300 мільйонів сплачених податків. І це мільйони щасливих українців, які завдяки «Новій пошті» мають можливість спілкуватися зі своїми рідними і близькими. І правоохоронці замість того, щоб піти до тих, хто не платить податки, до тих, хто займається корупцією, вони пішли на успішне українське підприємство. Який це сигнал інвесторам? Який це сигнал всьому світу? Ми кличемо інвесторів до України, і водночас правоохоронні органи і влада переслідують вітчизняного інвестора, який створює робочі місця, який платить податки і який допомагає українцям між собою спілкуватися. І я, і багато членів нашої команди, ми є клієнтами «Нової пошти». І я з радістю можу сказати, що в мене ніколи ніяких проблем до функціонування цього підприємства не було. Тому вимога команди Радикальної партії – не фальсифікувати кримінальні справи і не створювати умови для того, щоб бізнес вітчизняний тікав з України. А навпаки, щоб влада створювала всі умови, щоб і вітчизняний бізнес, і закордонні інвестори почувалися потужно в країні, бо це можливості нашим людям заробляти. Бо коли знищують внутрішнього інвестора, відлякують іноземного інвестора, потім ми стаємо експортерами дешевої робочої сили і сировини. І мільйони українців працюють поза кордонами замість того, щоб працювати в рідній країні. Одна із причин цього – це низькі заробітні плати. Тому що в Польщі зарплата 500 євро мінімальна, а в Україні 120 євро. І тому люди їдуть по Польщах, піднімають економіку Польщі, замість того, щоб піднімати економіку України. Тому ми вимагаємо від уряду внести ініціативу зміни до бюджету про підвищення мінімальної зарплати. 2 мільйони людей отримують мінімальну зарплату 3700. Це абсолютно недостатньо. За нашими підрахунками, мінімальна зарплата повинна бути 5,5 тисяч гривень на місяць, а мінімальна пенсія – 3 тисячі гривень на місяць. Мільйони людей, особливо ті, що в колгоспах працювали, чесно, отримують сьогодні 1,5 тисячі гривень пенсію. Це не ті гроші, які дадуть можливість звести кінці з кінцями. Тому вимога до уряду, до Міністерства фінансів, зміни до бюджету, підвищення мінімальної зарплати, підвищення мінімальної пенсії. Ну і нарешті, я вчергове звертаюсь до прем'єр-міністра Гройсмана. Доктор смерть Уляна Супрун має піти. Ця так звана медична реформа приводить до того, що мільйони українців залишаються без медичної допомоги. Чиновники своїх дітей по закордонах можуть лікувати, а мільйони українців не можуть полікуватися. Тому треба відправити відставку доктор смерть і змінити цю політику, яка позбавляє українців можливості лікуватися і жити в рідній країні. Будь ласка, від «Волі народу» народний депутат.